Вчора Смілянська міська виборча комісія зареєструвала першого кандидата на посаду міського голови. Смілянський промислово-економічний коледж відзначив 35 років діяльності. День без автомобілів школярі відзначили велопробігом, ініційованим журналом «Колосок». Вітаю на цю годину. Свій підсумок підготувала агенція «Теленовин». Події дня у викладі наших кореспондентів. Вчора Смілянська територіальна виборча комісія зареєструвала першого кандидата на посаду міського голови. Вибори, що мають відбутися 25 жовтня, внесуть зміни до депутатського корпусу міської ради та, безумовно, дадуть смілянам нового легітимного міського голову. На черговому засіданні виборчої комісії був присутній Максим Дубінський. Порядок денний містив собі три питання. Перші два пов'язані з реєстрацією першого кандидата на посаду міського голови та його довірених осіб. З цим питань не виникло. Голова комісії Світлана Бабич доповіла колегам, що всі документи подані до комісії та укладено згідно чинного законодавства. І претензій до кандидата немає. Комісія затвердила одноголосно, Олександр Плюта отримав посвідчення кандидата та посвідчення для своїх довірених осіб. Третє питання порядку денного було викликане заявою трьох членів виборчої комісії, які вимагали задовільнити їхнє бажання брати участь в обговоренні та затвердженні кандидатур залучених працівників виборчої комісії. Йдеться про операторів комп'ютерного набору, бухгалтерів та юристів. Саме таких працівників за законом може наймати виборча комісія для роботи по підготовці процесу волевиявлення громадян. Але договори з працівниками укладає безпосередньо голова комісії. Деякі її колеги вбачають можливість фальсифікації та правопорушень з боку залучених працівників комісії. І тому наполягали брати особисту участь у відборі кандидатів на ці посади. Між членами комісії виникла суперечка щодо законності подібних дій. Чим вона закінчилась, нам невідомо та, власне, не цікаво. Недовіра членів виборчої комісії до дій голови виборчої комісії щодо фальсифікації результатів виборів, що мають відбутися більше як за місяць, цікавим процесом назвати важко. Тим паче конкретних фактів для недовіри працівникам оприлюднено не було. Немає фактів, немає про що і сперечатися. Максим Дубінський, Олег Салтиков. Спеціально для агенції «Теленовин». Навчальних закладів, де можна отримати професію та кваліфікацію, у Смілі небагато. Є знані та титуловані довгожителі, вік яких вимірюється століттями. А є відносно молоді, але не менш знані навчальні установи. Цими вихідними Смілянський промислово-економічний коледж Черкаського державного технологічного університету відзначив 35 років з дня заснування. Відвідали заклад, день народження і наші кореспонденти. У далекому 1980 році навчальний заклад, що відкрився на базі радіоприводного заводу, називався Смілянською філією Київського радіомеханічного технікуму. Згодом філія технікуму стала автономним закладом, та вже багато років в нашому місті є популярним місцем для набуття реальних професій, вмінь та навичок. Коледж вітали на урочистостях і представники влади, і старші наставники з обласного центру. А студентська молодь влаштувала іменини закладу своїми силами. Після урочистостей на подвір'ї розвернувся колоритний ярмарок. Студенти пропонували педагогам та жителям мікрорайону власні кондитерські вироби та кулінарні витівки. Дехто виготовляв сувеніри та пропонували послуги з боді-арту. Ціна на всі товари та послуги була символічною – студентською. Зібрані кошти потім буде студентським самоврядуванням вирішено, куди ми їх спрямуємо. Також в програмі святковий концерт, а також дискотека 80-х. Ретро. Ну, як ви ж, технікум заснований на початку 80-х років, 80-му році, тому і тематика вибрана таким чином. До дня народження Смілянський коледж запропонував жителям мікрорайону Богдана цікавий вид послуг – ремонт телерадіоапаратури. І студентам практика, і смілянам приємно. В радіолабораторії буде проводитися ремонт радіоапаратури. Ну, там жителі найближчого мікрорайону, вони оплачують тільки радіодеталі. Уже сьогодні зранку були бажаючі відремонтувати, так, як сервіс для жителів нашого мікрорайону. Ярмарок вдався колоритним та цікавим. Безумовно, здебільшого студенти продавали свої страви один одному, але віднеслися до справи серйозно. Голова студради коледжу Настя Бакуменко переконана, вчитися потрібно тільки тут. Тому що у нас дуже дружна атмосфера, всі дуже підтримують один одного, вчителі розуміють дуже студентів, студенти дуже люблять наших викладачів.
От, і всі дуже-дуже-дуже дружні. Ти брала участь в цій благодійній ярмарці? Так, брала участь. І... Що робила сама? Я сама готувала пирожочки, які дуже-дуже сподобались з яблучками. Вони їсті? Так, да, дуже їстівні. Ти дійсно вмієш готувати? Да. Оце ти так думаєш? Ні, не думаю. День народження коледжу продовжився естафетами, спортивними змаганнями та турнірами. Хлопці змагалися у силі та витривалості. Дівчата безумовно вболівали за своїх однокурсників та просто підтримували і підбадьорили оплесками. Бажаючи посидіти, подумати, грали у шахи та шашки. І безумовно, ознакою дня народження були смачні шашлики та козацький куліш, що готувалися також студентами Смілянського промислово-економічного коледжу. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин». День без автомобіля – символічна акція міжнародного рівня, покликана нагадати суспільству про шкоду надмірної автомобілізації для природи і для людини, а також показати можливі альтернативи цьому транспортному засобу. З нагоди цього дня для своїх читачів запропонувало придумати цікавий захід і видання «Колосок». На цю пропозицію у Смілі із запалом відгукнулися учні 4-го Б-класу 5-ї школи. Що з цього вийшло – дивіться далі. На велосипедах, на роликах і на самокатах всі учні 4-го Б-класу дружно у вихідний день сходилися на стадіон «Юність». Адже, відгукнувшись на оголошений журналом «Колосок» конкурс, вирішили провести флешмоб. Дітей у цій ініціативі активно підтримали і батьки, та інші члени родини. Перехожі з здивуванням спостерігали за галасливою компанією на велосипедах та розпитували, що за диво таке. Четверокласники гордо відповідали, що відзначають Всесвітній день без автомобіля. Адже фактично велосипед, ролики та самокати – це єдині види транспорту, то дозволені дітям, і всі вони не забруднюють навколишнє середовище. Тож скористатися ними, а особливо в теплі пори року, вони агітували і дорослих. Разом зі своїми вихованцями у флешмобі взяла участь і вчитель початкових класів Олена Левченко, адже звикла для своїх четверокласників бути прикладом в усьому. Тож і під час велозаїзду вона попереду. Подолавши декілька кіл навколо футбольного поля, учасники акції дуже стомилися, але спортивного азарту не втратили. І для підтвердження проведеного яскравого і масового дня без автомобіля зробили і фото, яке відправлять у редакцію журнала «Колосок». Та на велопрогулянці учасники акції не зупинилися. Раз зібралися такою великою компанією, вирішили ще якусь корисну справу зробити, та ще екологічного спрямування. Поблизу зі стадіоном є міський пляж. Місце, де полюбляють відпочивати сміляни. Але, як з'ясувалося, от прибирати за собою не завжди хочуть. Тож дітлахи з батьками, озброївшись рукавичками та сміттєвими пакетами, взялися до збору непотребу. Спільна справа виявилася не тільки корисною, а ще й дуже об'єднуючою. Сьогодні, у день без автомобіля, що відзначається 22 вересня, 4 Б, звичайно ж, сидить за партами. Адже навчальний процес ніхто не відміняв, але свою велопрогулянку ще будуть згадувати довго. Адже відчувають значимість свого внеску відзначення Всесвітнього дня без автомобілів. Наші батьки виписують нам журнал «Колосок». Він дуже цікавий і повчальний. Ми завжди його читаємо. І в ньому багато різних конкурсів. І ми, як 2 роки, вже в них беремо участь. А в цьому році у нас був флешмоб «День без автомобіля». Після того, як ми поприбирали наш пляж, ми побачили, що все-таки є сміляни, які забруднюють нашу Смілу, а ми більше такими не будемо. Для всіх важливо дихати свіжим повітрям і важлива фізична активність. То, щоб святкування було повноцінним, також всім класом разом і відпочили. Про це згадують і досі. Ми пішли в Нижній парк, там гуляли в спортивні ігри. Нам було дуже весело. І ми запам'ятаємо це надовго. Тож 4 Б вдячний «Колоску» за таку ініціативу. Адже цей журнал не тільки відкриває перед ними незвіданий світ природи, а й робить їх життя цікавішим. Тож і цього разу вони сподіваються на перемогу у конкурсі. Яку нам осінь приготувала погоду на завтра, дізнаємося за даними Черкаського гідрометцентру.
Завтра, 23 вересня, мінлива хмарність без опадів. Нічні температурні показники зупиняться на позначці плюс 12. Вдень температура повітря підвищиться до плюс 24. Вітер північно-західного напрямку віятиме із силою від 5 до 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Увесь день у Кам'янці утримається хмарна з проясними погода без опадів. Нічні температурні показники опустяться до плюс 11, вдень потепліше до плюс 24. Вітер північно-західного напрямку віятиме із силою від 4 до 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Завтра день осіннього рівнодення. Це день астрономічного початку осені. 23 вересня. Сонце сходить точно в точці сходу і заходить точно в точці заходу. У цей день воно знаходиться під і над горизонтом однаковий час, тобто день дорівнює ночі. На цьому новостійний випуск, власне, завершено. Наш сайт в інтернеті залишається незмінним. Заходьте за бажанням на потрійне www.smile.tv. Також сьогодні я пропоную вам переглянути у 20.20 з повтором о 7.20 випуск смілянських новин, створених нашими колегами з медіа-центру. Я ж кажу вам до побачення, всього найкращого, зустрінемось завтра.